Давайте разом згадаємо, як відбувався цей запуск, як все це проходило. Деталі старту першої космічної місії просто зараз у випуску. Перша космічна місія каналу М1 успішно завершилась. Вперше в історії українського телебачення та шоу-бізнесу у космос була запущена статуетка M1 Music Awards. Підготовка до польоту тривала не один тиждень. Запуск статуетки мав відбутись 14 листопада. Проте негода внесла свої корективи. Нагорода відправилась долати космічні простори із затримкою у добу. Політ тривав понад 2 години. До нагороди були прикріплені камери та GPS-маяки, за якими фахівці відслідковували місцезнаходження об'єкту. Статуетка M1 Music Awards піднялась на висоту 27 кілометрів, після чого почала поступово знижуватись. Глядачі телеканалу М1 мали змогу спостерігати за першою космічною місією у прямому ефірі. А ми вже отримали унікальні кадри. Завдяки GPS-трекерам вдалося визначити точні координати приземлення статуетки. Пошукова команда вже знайшла її за 81 кілометр від точки вильоту. Тож статуетка M1 Music Awards, яка побувала у космосі, успішно повернулась на Землю. Розкриття нижнього парашуту за 3,